Саме час розбиратися у ситуації з вогнем у Запорізькій багатоповерхівці. І не тільки рятувальникам, а й правоохоронцям, і, можливо, лікарям. Гори-гори ясно, на щастя, загасили вчасно. Запорізька пенсіонерка ледь не спалила під'їзд разом з його мешканцями. Причому такі пекельні забави літньої жінки стали вже звичними для її сусідів. Вогняний репортаж далі в нашому випуску. Ввечері 21 листопада за адресою Бородинська, 6 спалахнула пожежа. Біля квартири на 5-му поверсі горіло сміття. В оселі перебувала 76-річна власниця, яка через сильне задимлення не могла залишити помешкання самотужки. Вогнеборці вивели жінку на свіже повітря та передали медикам. Від госпіталізації вона відмовилася. Таке офіційне повідомлення від запорізьких рятувальників. Та ситуація складніша, сусіди наголошують. І не сумнівалися, що жінка не поїде до лікарні, бо пожежу влаштували. Сама, причому не вперше. Почувствовал запах дыма. Думаю, опять, наверное, что-то зажгла на лестничной площадке. А здесь, когда открыл дверь, то здесь, как говорится, уже не то, что там она зажгла какую-то газету, а просто здесь все полыхало ярким пламенем. Вся сразу квартира, как только дверь открыл, заполнилась дымом. Наслідком пожежі стали вщент обгорілі стіни і стеля. Мешканці будинку кажуть, жінка підпалила ось цей мотлох, який стояв на тумбочці біля дверей. А його вона збирає на смітниках. Та не тільки постійні фаєр-шоу доводиться терпіти сусідам пенсіонерки. Вона погрожувала взагалі здійняти будинок у повітря. Грозила, сама позвонила о том, що вона взорве дом. Що вона відкриє газ і взорве весь дом. Вот из-за этого ей отключили, газовая служба отключила газ. Поджоги происходили у нас уже на протяжении 3 месяцев. Неоднократно выезжала пожарная служба, неоднократно приезжала полиция. У нас тут каждую неделю или 2-3 раза в день даже бывает. Але як приїдуть, так і поїдуть. Те, за що звичайній людині загрожуватиме в'язниця, пенсіонерці сходить з рук. Бо вона має психічні розлади. Допомогти Ганні Іванівні, а саме так звати любительку гратися з вогнем, неодноразово намагалися рідні. Її донька Тетяна каже, мати ще й зловживає спиртним. І саме під мухою влаштовує пожежі. Але від госпіталізації відмовляється, на що має законне право. Вона 5 разів лежала на Сідова. Вона лежить із-за состояння алкогольного у неї от це от. Тобто її не ставлять ту саму шизофренію, нічого. Вона дуже хитра і умна у мене, хоча й в возрасті. Вона сіла, я не буду, вони не мають права її брати. Все. На момент нашого візиту двері квартири пенсіонерки були повністю розчинені, але її самої не було. Ганна Іванівна прийшла пізніше і добряче на підпитку. Каже, пожежа, мовляв, справа сусідів. Її муж вчора курив. Пьет и курит по черному, подошел сюда. Так это он поджег? Это он, да. Это он, я видела, меня еще. Да. Так вы хотите, вы не поджигали? Нет, это он. Та постійні вогняні пригоди можуть коштувати життя не тільки самій Ганні і її сусідам, а ще й правнуку пенсіонерки, який інколи у неї гостює. Мешканці будинку кажуть, хочуть, аби на жінку звернули увагу соціальні служби, поки дім не перетворився на попелище.